Привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку зоряну ніч. І нам з вами знадобиться акварель та сіль. Для того, щоб у нас вийшов такий малюнок, нам необхідно взяти папір для акварелі. Або якщо у вас немає, то він повинен бути такий, набагато ціпкіший, ніж звичайний папір для малювання. Для того, щоб наш малюнок вийшов, ми будемо малювати з вами по вологому тлу. Для цього ми з самого початку добре повинні зволожити наш папір. Чим більше пензлик в цьому випадку, тим краще. Ми повинні добре зволожити з обох сторін наш лист, на якому ми будемо малювати. Якщо він буде зволожений з обох боків, то нам навіть буде краще так малювати, тому що він буде добре триматися на столі, на якому ми малюємо. Ще раз добре зволожуємо. І починаємо. Акварель – це та фарба, яка полюбляє воду. Тобто це якби малювання води по воді. Ми ставимо ось такі крапочки. Бачите, як вони розтікаються по нашому листочку. Пензлик не повинен бути сухий, він повинен бути зволожений. В нього навіть фарба повинна капати на листочок. Ми беремо фіолетовий колір і просто ставимо ось такі крапочки. Тепер додаємо ще темно-синього кольору. Само ставимо поруч. Фарба сама між собою змішується. Вгорі можна додати навіть трошки чорного кольору. Знизу можна додати рожевого. Трошки ще помаранчевого, начебто тут у нас з вами вже є світанок. І з самого низу жовтий. Серединку я залишаю білою, це начебто у нас буде чумацький шлях. Трошки ще додам більш синього кольору зверху, щоб показати, що там ще темрява. А тепер, саме цікавіше, ми з вами беремо сіль. Сіль повинна бути не дрібна, а крупна. І посипаємо зверху на наш малюнок, поки він ще вологий. Тепер можна трошки почекати, щоб пройшло десь близько півгодинки, щоб наш малюнок висох. Але можна цей процес
трошки прискорити завдяки фену, але для того, щоб ним користуватися, треба запитати у батьків, чи можна вам його взяти. І за допомогою фену ми можемо зараз зробити так, щоб наш малюнок швидше висох. Ось так наш малюнок вже висох, і ми можемо тепер обережненько ту сіль, яка у нас була зайву, тепер просто взяти її і струсити з малюнку. Цю зайву сіль ми прибрали, і у нас вийшов ось такий чудовий нічний фон. Зараз нам знадобиться з вами трошки білої фарби для того, щоб зробити набризки і зробити зоряне небо, додати трошки на наш майбутній пейзаж зорі. Зоряне небо готове. Ми можемо тепер ще додати знизу або зробити цей пейзаж міський, або можемо намалювати гори. Якщо ви одразу боїтесь намалювати пензликом, то можна зробити ескіз спочатку за допомогою олівчика. Ось на цьому малюнку у мене є місто, тому зараз я зроблю ще один, але тепер намалюю вже гори. Ось так спочатку намалюю краєчки, а вже потім розфарбую їх повністю. Я взяла вже більший пензлик, щоб мені було зручніше. Контури я промалювала тоненьким пензликом, і тепер великим пензликом я вже можу намалювати гори. Наш зоряний пейзаж готовий.